Всім привіт! Доброго дня! Сподіваюся, спокійного, мирного. Денна студія зараз в етері. Вітаю всіх, хто вже до нас доєднався і хто доєднається згодом. Говоримо сьогодні і про Авдіївку, яка нині там ситуація. До нас має доєднатися за кілька хвилин керівник військової міської адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш. Крім того, говоримо сьогодні про те, коли ж нарешті в Україні заборонять так звану УПЦ МП, ну, грубо кажучи, московських попів, тому що навіть СБУ вже вимагає таких рішень від Верховної Ради. А там, на жаль, не квапляться з ухваленням відповідного законопроєкту, попри те, що знайшли, ну, в принципі, на папері голоси є. Як буде по факту, ну, то вже історія покаже, так би мовити. Але поговоримо про те, наскільки можливо заборонити і вибити цей російський дух з українського релігійного життя. Ну і зрозуміло, що сьогодні і говоримо, також продовжуємо говорити і про Ізраїль. Ентоні Блінкен туди приїхав. І, до речі, ймовірно, що до Ізраїлю навідується і Володимир Зеленський. Тому про все це сьогодні говоримо. Ну, від вас, друзі, першочергово це вподобайки до нашого етеру. Так, не скупіться, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся ще на канал, ставте дзвіночки. Це така, знаєте, безкоштовна підтримка, насправді, нашого проєкту, який, ну, сподіваємося, вам подобається. Ви доєднуєтеся до наших етерів і допомагаєте поширювати так само і наш контент. Ну і обов'язково донатимо впершочергово на Збройні Сили України. Сьогодні нашим воїнам непросто. Ми боремося із серйозним ворогом, насправді, з Російською Федерацією, які би вони там не були чмобіками, чмонями, як би їх не називали, але, на жаль, вони воюють, і в них багато сил, в них багато ресурсів, які вони використовують проти нас. Тому нам потрібно об'єднуватись, нам потрібно гуртуватися, лише разом ми переможемо. Тому донатимо на ЗСУ. Ну і про вже іншу підтримку нашого проєкту, то задонайте ще і нам, тому що ми живемо завдяки вашим донейтам, працюємо завдяки вашим донейтам, завдяки вашій підтримці наших глядачів. Тому я закликаю вас, донатьте протягом етеру, донатьте до, після, коли ви можете, скільки ви можете. Маленьких донейтів не буває. Всі реквізити можете знайти в описі під нашим етером. Ну і закликаю також бути активними в нашому чаті. Вже Шалена Черепашка, Сергій Буштрук, Ірина Власенка, Андріус, Ганна Мельник. Всі доєдналися, ті, хто вже є. Ще чекаємо, хто буде обов'язково, тому вподобайкаємо і коментуємо. Тож, про ситуацію на сході України і взагалі про ситуацію у нас на фронті. Сьогодні опівночі наші військові в ході виконання завдань на спостережному посту, наші тероборонівці виявили диверсійну звідувальну групу противника з 8 людей. Це було на території Сумської області. Наєв прокоментував і більш детально розповів про цю ситуацію. Давайте його послухаємо. У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо! Героям слава, суються ці москалі з усіх можливих боків і свої диверсійні групи відсилають. Але наші військові протидіять. Так, на Донеччині ЗСУ зруйнували міст окупантів між Ясинуватою та Горлівкою. Цим маршрутом росіяни користувалися для швидкого проїзду з тимчасово окупованої Горлівки до тимчасово окупованого Донецька. Таким чином наші воїни вони змогли
Ну, бачимо, це наслідки підриву цього мосту. Ну і, по-перше, це руйнування російської логістики на цьому напрямку. Ну, знову ж таки, згадуючи про початок їхнього наступу на Донецькому напрямку, в районі Авдіївки, крім того, на Лимано-Куп'янському напрямку. Багато про це вчора казали, і будемо сьогодні казати так само. То таким чином росіяни намагаються відтягнути українські сили. І як напередодні спілкувалися в нашому етері з військовим експертом Петром Черником, то це відволікання уваги Збройних сил України від Бахмута, який росіяни бояться, що доведеться незабаром здати, тому що наші воїни мають на тому напрямку успіхи, часткові успіхи, але давлять там росіян. Так, щодо Авдіївки. Зеленський сьогодні опублікував фотографії і написав, що тримаємо позиції. Саме українська сміливість і єдність визначають, як завершиться ця війна. Маємо всі про це пам'ятати. Як повідомляють сьогодні у Генштабі, на Авдіївському напрямку захисники відбили понад 10 атак ворога та ще 10 атак східніше Степового, південно-східніше Северного та південніше Первомайського Донецької області. Там насправді зараз гаряче. Наші воїни тримають. І попри те, що москалі намагаються якось відтягнути наші сили від Бахмутського напрямку, наші воїни не піддаються цим провокаціям, стоять на позиціях і відбивають атаки росіян. Так, зараз ви можете побачити, як живе, як оточена, по суті, Авдіївка. І москалі мають на меті взяти Авдіївку в кільце і таким чином її захопити. Їм це не вдається. І, між іншим, показники, які от за останні кілька діб можна спостерігати, то це в зведеннях Генштабу зросла цифра мертвої русні. Ось так. За минулу добу прозвітували в ЗСУ, що ліквідовано 990 окупантів. Відповідно, ми вже наближаємося до нової круглої цифри в вигляді 300 тисяч ліквідованих москалів. Але ось ця цифра 990 вбитих росіян за минулу добу, ще 42 танки, 44 бойові броньовані машини, 32 артилерійські системи, 2 РСЗВ, і там спеціальна техніка, і автомобільна техніка, крилата ракета є, безпілотники є. Так от це результат того, що росіяни пішли у наступ і наші воїни їх нищать. Бачимо, що тут цифри зросли. Тож, далі про ситуацію у Авдіївці, що нині там. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, з нами вже на зв'язку. Вітаю вас. Слава Україні, вітаю. Буквально, вибачте, декілька секунд треба терміново дописати, я вибачаюсь. Так, звісно, без проблем ми чекаємо, тому що про ситуацію в Авдіївці важливо сьогодні говорити. І вчора ми теж говорили, і з воїнами нашими говорили про те, що там важко. Я закликаю, я просто хочу закликати в чергове наших підписників, наших глядачів зараз задонатити на Збройні Сили України. Це є важливо. Пане Віталію, яка нині ситуація сьогодні в Авдіївці? Чи зменшився наступ росіян на місто, їхні атаки? Що відбувається? На жаль, ні. На жаль, не зменшилось. Міняється потроху, скажімо так, їхні штурмові дії. Спочатку вони штурмували 10 числа з застосуванням великої кількості броньованої техніки. Після того, як їх накліпали там десятки машин, вчора вони здебільшого використовували піхоту. Майже взагалі вчора не було застосування броньованої техніки. Сьогодні знову трохи техніка поїхала не так, як позавчора, але ж потроху їде. Гатять з усього, що є в наявності, і по позиціям, і по місту, по позиціям. Взагалі там, не знаю, там 500-600 обстрілів в добу відбувається, по місту там 50-60.
І це цифри не остаточні, бо ми не все встигаємо рахувати. Десятки авіаракетних ударів і по позиціям, і по місту. Завчора більше 20 ракет тільки залетіло в місто. Сьогодні з вечора до ранку 12 кабів 500-х в місто прилетіло. Були влучання і по центральній лікарні нашій Авдіївській, і по забудові багатоповерховій по місту. Були у нас вчора і поранені, і загиблі, і зі слів сусідів і під завалами лишаються люди. І сьогодні вже є поранені. Дуже ситуація непроста, дуже напружена, але ж от тієї, знаєте, як з тієї сторони кажуть, що у них там успіхи і там, і Бердичі взяли, і ще якісь там населені пункти назвали Очеретинської громади, що вже під їхнім контролем, і в Авдіївку зайшли, і нам залишилось 2 доби, і Авдіївка буде повністю під контролем. Це все фейки. Нічого такого немає, в реаліях там постійно знаходимося в місті. Складно, важко, але контрольовано. Всі атаки, всі відбуваються. І серйозних якихось там просувань ворога нема. Звичайно, що якісь там 10-20 метрів щось він там вдається. Саме такою навалою там десь там щось захопити, але ж жодних втрат позицій дійсно немає. Скажіть, будь ласка, яка в самому місті ситуація? В якому стані зараз перебуває місто? Тому що ви кажете, не тільки по позиціям гатять, і по самому населеному пункту Авдіївка теж випускають снаряди російські окупанти. Місто в диму, місто горить. Ті фотографії, які світлини ці влетіли, і Верховний Головнокомандуючий ці світлини виставив. Це вчора було зроблено дійсно з Авдіївки. Підтверджуються хлопці з ТРО Медіа. Вчора також були з культурним десантом в Авдіївці. І дійсно Авдіївка так виглядає, так і є. Все в диму, все в вогні. І вчора там хтось там з військових там експертів щось сказав, що вони там просунулись, Ахтем Септаблаєв вчора також був в Авдіївці, що просунулись вони до Авдіївки, стали ближче. Жодного такого немає, промка як стояла, так і стоїть. А то, що вони намагаються там чи розказують, чи намагаються оточити, то закінчується тільки тим, що вони втрачають і особовий склад, і техніку. Я впевнений, що звичайно, що є ризик оточення, і він є вже і рік, навіть більше трошки, але це тільки ризик, а навряд чи це в реаліях їм вдасться зробити. А щодо місцевих мешканців Авдіївки, там їх багато чи залишається? Тому що організована там, зокрема, і евакуація людей. Чи люди їдуть з міста і скільки там залишається? Вчора нам в таких умовах вдалося вивезти 5 осіб, сьогодні виїхала 1 людина. І тому зараз 1621 особа залишається в місті. Дуже повільно вони їдуть. Обіцяли, що ближче до зими поїдуть, але ж, на жаль, ми бачимо, і так завжди було, після якихось загострень, після масованих якихось там ракетних ударів, після загибелі, після там великої кількості поранених. От тільки такі речі спонукають людей на евакуацію. Зараз бачимо, вчора, сьогодні люди потрошку записуються. Знаєте, не хочеться так казати, але реально воно таке досиділись. І зараз багато хто з них кажуть, ми хочемо виїхати, прогарантуйте, що ви нас вивезете. Ми то повеземо, ми то будемо вивозити, а гарантії в таких умовах, на жаль, ніхто не може дати. Звичайно, що ми вивозимо людей в броньованих капсулах, це принципова позиція, але ж ми розуміємо, якщо попаде там пряме влучання 152, там ніяка капсула не витримає. А скажіть, в таких умовах під постійними обстрілами в Авдіївці, чи працює інфраструктура, чи є там магазини, чи працюють магазини, чи працюють там медичну допомогу можуть отримати місцеві жителі, з ці 1600, які там залишилися? До
цього загострення в Авдіївці працювало 6 магазинів. Було спочатку було 1, потім 3, буквально там пару тижнів тому, може тому ще 2 відкрилось, 6 магазинів в місті працювало. Що це приватні підприємці відкривають ці магазини, комунальники на місці, лікарні на місці. Вночі був авіаракетний удар, дуже потужний по лікарні. Маємо руйнування дуже серйозні. Дякувати Богу, всі медики, весь медперсонал цілий, живі. А так до цього загострення, не дивлячись на обстріли, на постійні обстріли, в принципі, гуманітарна допомога завозилась кожного дня майже. Вода зі свердловин розкачувалась. Комунальники працювали, поліція також працювала, магазини працювали. Є ризик для життя 24/7, але ж ситуація була більш-менш контрольована. Звичайно, що ці 3 дня ми гуманітарну допомогу не завозимо, але вона в нас є в достатньої кількості. Ми завжди з початку повномасштабної війни намагаємося тримати резерв в місті з розрахунку на 2-2,5 місяці. Це як і продукти харчування, гігієна, медицина. Тобто резерв є. Сподіваюся, що найближчим часом хлопці наші там насиплять нормально ці кацапні, вгамують їх трошки, і ми повернемося до більш спокійного, так сказати, життя, до планової роботи по завезенню гуманітарної допомоги, по евакуації і так далі. Ох, не тільки насиплять, але й знищать, тому що, як я вже перед вашим включенням казала і повідомляли ці цифри, що з початком ось цього нових атак на Східному фронті росіяни почали і більше втрачати. Їхня мета, мабуть, загинути. Бажаю протриматися Авдіївці, вам сил. Так, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Вам спокійного дня, наскільки це можливо побажати в таких умовах. Скучного. У нас кажуть скучного дня. Так, друзі, ви тут вже пишете про Авдіївку. Невже це ждуни? Ви знаєте, Віталія ми включали раніше, і про ждунів теж йшлося, що відсоток ждунів, він так чи інакше залишається. Ми маємо це розуміти. По всій території України є люди, які ще досі можуть любити Росію. Як їм це, в них це вкладається, я не знаю, не можу це пояснити, здоровим глуздом якимось, але, на жаль, такі люди є. Мабуть, люди, яким важко змінити місце проживання, мало того, що себе наражають на небезпеку, так ще й інші через них повинні ризикувати своїм життям. Так, Ханна Мельник пише, наші воїни ризикують своїм життям через таких людей. Чому вчасно не виїхати? Хто вражку хоче, хай би теж якось валив туди. Давно б мали б це зробити ті, хто хочуть жити на Росії, знаєте. Але вони цього не роблять. Якось теж так розмовляли вдома про те, чому ж люди, які хочуть, люблять Росію, хочуть жити в Росії, не їдуть в Росію. Буквально, здається, хочеш жити в іншій країні, їдь в іншу країну. Як людина, яка там умовно хоче жити в Польщі, так, їде жити в Польщу, працює там, людина хоче жити в Німеччині, їде жити в Німеччині, там знаходить роботу, вчить мову, всяке таке. Хочеш жити в Росії? Так дуй свою Росію. Інакше я просто сказати не можу. Але ні, вони хочуть, щоб Росія в них була тут, бо в них тут квартира, машина, сім'я, там соціальні якісь там зв'язки чи ще щось. І вони хочуть, щоб Росія в них була тут, в їхній квартирі. Але коли Росія приходить в їхню квартиру, потім виявляється, що квартири не залишається. Ось воно до чого доходить. І, на жаль, таких випадків багато, тому що багато і на сході України, в східних регіонах людей, які любили Росію, які підтримували Росію, і яких Росія залишила ні з чим. Я не знаю, чому потрібно, щоб ракета влетіла в твоє життя.
російська ракета влетіла в твоє життя, і тільки тоді ти можеш зрозуміти, але не факт, що ще й зрозумієш, що так відбулося. Я не знаю, для мене це нонсенс. Тому що це в мою логіку не вкладається абсолютно. Я хочу жити в Україні, я живу в Україні. Я не хочу кудись їхати, але я знаю людей, там, які хотіли жити в іншій країні. Знаю людей, які ненавиділи Україну, але хотіли жити в іншій і уїхали, слава Богу. Тобто це нормальна логіка. Не любиш, уїжджай. Але не треба тягнути сюди щось інше, нікому іншим не потрібне. Але, на жаль, так і є. Ханна Мельник, немає там вже де рости. Шкода, що ці люди не бережуть ні себе, ніхто про них не турбується. І ви ж розумієте, що є такий відсоток людей, це і люди похилого віку, яким просто немає куди уїжджати, наприклад. І вони не хочуть нікуди уїжджати, бо це їхній дім, вони тут там жили, виросли, одружилися, навчилися, дітей народили, внуків отримали і нікуди не хочуть іти. Таке теж, такі люди теж є. Так, ми сказали про Авдіївський напрямок, але ще і є Лимано-Куп'янський, де росіяни теж активізувалися. За словами керівника прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон» Івана Шевцова, то на Куп'янському напрямку росіяни йдуть в штурм по 50-100 людей. Ситуація досить напружена, але контрольована. У напрямку Іванівки, Синьківки з Макіївського напрямку москалі активізували свої дії і проводять так звані м'ясні штурми. Тобто не жалкують особовий склад, не жалкують техніку і там йдуть таким чином на штурм, повідомив військовий. Стосовно Запорізького напрямку, то, за словами мера тимчасово окупованого Мелітополя Івана Федорова, через наступ Сил оборони України на Запорізькому напрямку російські окупанти частково евакуйовують свої підрозділи з Токмака до інших окупованих міст. За його словами, з Токмацького нелегального виконкому вивезли майже половину співробітників. Окупанти евакуювали деякі освітні заклади та підрозділи ФСБ. Крім того, всі військові вивезли з Токмака своїх родичів. А чого ж так? Самі в себе вже не вірять. Прекрасно. Але поки що вони перевозять їх до тимчасово окупованого Мелітополя. І Федоров каже, що не впевнений, що це точно ненадовго. Така ситуація по наших фронтах. На півдні ми продовжуємо на Мелітопольському напрямку наступати. На Бахмутському напрямку також сили оборони наступають. І це дуже бентежить москалів. Хочеться вірити, що нарешті вони і панікують, зокрема на тих напрямках, і незабаром зможуть зробити жест доброї волі, як вони це називають. А поки що перериваємося буквально на пару хвилин до нашого сіткому про поїздку в Луцьк. Так, ми все ще розповідаємо, як класно в Луцьку і чому туди необхідно поїхати. І далі, після цього, поговоримо про російський флот, який вдало йде на дно. Ми в Луцьку, не повірите, дуже нестандартне місце. Особисто для мене, як для безправної людини, абсолютно, ми на авторинку. І це найбільший авторинок в Україні, щоб ви розуміли. Чи найдовший в Україні ринок? Авторинок. Але кажуть найбільше. Ось пан експерт знає, тому що він тут, я не знаю, скільки ви тут уже продаєте машини? Я вже багато років. Як вас звати, до речі? Микола. Микола. Мене звати Назар. Приємно. Дуже приємно. Ви продаєте дві машини, чи ви одну продаєте? Продаємо Renault Trafic, 17 рік, пасажир, дуже в ідеальному стані. А це ваш що там, цей, механіка чи... Це механіка, Це механіка. шестиступка. Явно я на такому не поїду, я не шарю просто на механіці. Нема їхати, я думаю, Нема. що А що, ви підкрутили вже там трохи цей пробіг? ніхто нічого не крутив. Точно? Да, ніхто нічого не крутив. Машинка просто сів приїхав. Це не то, що там 9 місце. По документах 8+1. 8+1, 8+1. А ви тільки по Україні їздили? Так, тільки по Україні. Вона в Україні рік часу. Рік часу. Рік часу в Україні. А як вона з комплектом зимових гуми йде чи ні? Так. Йде. Йде. Є. Пишіть мій номер телефону. Записую. 097 097 84 4 44 44 522. 522. Микола. Микола. Є ще один теж такий бус.
і є ще Audi Q5. Ауді а що там за трансмісія? Автомат. Щоб я так жив, називається. Добре, ми поїхали, тобто пішли поки що далі. Дякую Все, вам. Дякуємо вам. Удачі. Щасленько. У 2028 році з'їзд НАТО буде в Луцьку. Може бути. 600 років. Ну це дуже, дивіться, це Це не прикол. Там же ж був І базу НАТО відкриють при Луцьку. базу НАТО в Луцьку. Можливо, Луцьк дуже. Я бачив документи, просто я ще працюю водієм одної державної посадовця. Я бачив листи, коли відправляли листи до Залужного. Ну, але це тільки не показано. Добре, ми не будемо. Так, офіційні документи відправлені Залужному, воно буде розбиратися і на це не хочуть. Луцьк хоче розпіарити. Ми тут теж це робимо. От. Я вам Тут- просто розказую, що якщо ви скажете, що Луцьк це перша євростолиця, то це зараз про це говорять всі. Цей тиждень-два. Тобто будете мати свій плюсик. Дякуємо. База НАТО у Луцьку. Ну, чекаємо. Поки тут був ролик, якраз питала в Назара за кадром, а чи збирається він купувати машину, так він каже, просто права йому тільки потрібні. Не вміє він поки що кермувати. Ну, в принципі, як і я. Тому треба йти нам терміново здавати на права. Але далі. Кому не знадобиться вже точно ніякі права і ніякі там дозволи на вихід в море, то це Павлу Державіну. Це патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації, який напередодні був пошкоджений біля тимчасово окупованого Севастополя. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук підтвердив інформацію, яка вчора ширилася і в російських пабліках, і потім долетіла і до наших ЗМІ, що Павло Державін, так би мовити, пішов на дно вслід за руським воєнним кораблем крейсером «Москва». Що відомо про цього, так би мовити, потерпілого Державіна? Це патрульний корабель, який було закладено в 16-му році, у лютому 16-го року, на Зеленодольському заводі. Так, він був запущений на воду у лютому 19-го року, в 20-му у Новоросійську патрульний корабель Павел Державін був прийнятий до складу Чорноморського флоту. Ну, слухайте, не так довго і пропрацював, там майже 3 роки. Під час повномасштабної війни, в червні 22-го, він, так би мовити, підсилив своє озброєння встановленими зенітними ракетами комплексу ТОР. У Росії таких кораблів на воді всього 4. Це Василій Биков, Дмитрій Рогачов, Павел Державін і Сергій Котов. Ну, як ви розумієте, що вже не 4, вже менше. А от найсерйознішою втратою росіян на морі після крейсера «Москва» є Саратов корабель. Про це повідомив екс-заступник керівника штабу ВМС України Андрій Риженко в коментарі «Дзеркалу тижня». Це був старий корабель, але він мав серйозне значення для них. До його знищення окупанти вважали, що Азовське море повністю їхнє, що війна вже закінчила і Україна не буде чинити опір. Також було важливим пошкодження кораблів, які в цей час перебували в порту. В них була значна кількість військової техніки та боєприпасів для російських військ, які в той час намагалися захопити Маріуполь. Він додав, що третім за важливістю втраченим судном є буксир Василій Бех. Він доставляв техніку на острів Зміїний. На його борту був також ЗРК «Тор», ну, як і у Державіна, відповідно. І це і стало основою для звільнення острова Зміїний, а після цього російський флот відкотився далі до Криму. Ну і наступна їхня така важлива втрата, за словами Риженка, то це підводний човен «Ростов на Дні». Він також таку назву тепер носить, бо все, пішов на дно. Він був новий і міг нести 4 ракети «Калібр». І якщо брати за вартістю, то човен був навіть другий за важливістю. Але Чорноморський флот, як доводять наші воїни, він йде поступово на дно. І доведеться йому незабаром, в принципі, з всієї акваторії Чорного моря тікати. Так, і ще хочу вам
повідомити і про грозу. Ну, напередодні СБУ повідомили, що встановили людей, які навели на село російську ракету «Іскандер». А сьогодні правоохоронці повідомили, що встановили остаточну кількість загиблих. Усього 59 селян з грози загинули через цю високоточну атаку Російської Федерації. Всі жертви – це місцеві жителі. І тут, якщо чесно, деталі, як встановлювали цих жертв, вони є просто жахливими. 19 загиблих ідентифікували за допомогою мобільних ДНК-лабораторій, а особу 60-річного чоловіка вдалося встановити по 20 частинах його тіла. Спеціалістам не відразу вдалося ідентифікувати тіла загиблих, тому що в тому стані, просто уявіть, що одну людину мали встановити за його 20 частинами. Правоохоронці розповіли, що 6 діб криміналісти відбирали зразки ДНК у рідних, щоб ідентифікувати тіла. І тому деяких осіб взагалі встановлювали за допомогою особистих речей, які вилучили з помешкань загиблих. І до таких дій далися, якщо не було прямої лінії для порівняння ДНК, а там гинули просто цілими сім'ями. І я просто нагадаю, що 6 дітей залишилися круглими сиротами. І далі поговоримо про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Голова СБУ Василь Малюк вже особисто просить народних депутатів ліквідувати так звану УПЦ МП. Відповідні пропозиції він надіслав до депутатів Верховної Ради, до Микити Потураєва. Згідно з пропозиціями СБУ, релігійні організації можуть бути ліквідовані, якщо їхні представники вчинили злочини за статтями про пропаганду війни, тероризм, розв'язання та ведення війни. В СБУ в цьому листі вони написали, що згідно рішення РНБО, яке вів у дію Зеленський ще рік тому, навіть там, здається, дещо більше, потрібно було ухвалити відповідний законопроект. Кабмін свій напрацював. Є альтернативні законопроекти. СБУ пропонує надати свої правки, свої пропозиції і закликає народних депутатів зробити це. Крім того, як кажуть в СБУ, якщо зараз покарати таких православних колаборантів, це тільки стаття «Колабораційна діяльність», то тепер депутатам пропонується додати ще 7 пунктів. Я вже казала і про виправдання агресії, розпалювання міжнаціональної ворожнечі, підготовка і ведення війни, геноцид, тероризм тощо. В СБУ нагадали, що на даний момент вони затримали вже понад 60 клірків УПЦ МП, відкрито 68 кримінальних проваджень щодо представників цієї церкви, з яких 14 – це митрополити церкви. Серед викритих злочинів 20 факти держзради, колабораціонізму, пособництва країні-агресору. Крім того, правоохоронці розслідують 18 проваджень щодо публічної агітації до релігійної ненависті, а також продажу вогнепальної зброї та поширення дитячої порнографії. 26 фігурантам, представникам УПЦ МП повідомили про підозру, 19 отримали вже судові вироки. І тому в СБУ кажуть, що Верховна Рада, врешті-решт, має ухвалити відповідне рішення і заборонити УПЦ МП як таку в Україні. Як це чи можливо це взагалі такий вивітрити Україну від російського духу в релігійному житті наших громадян? Говоримо далі. Юрій Підлісний, завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету, доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, Юрію. Так, не чуємо вас. Давайте зараз спробуємо ще налаштувати звук, тому що у нас його немає, і одразу перейдемо до розмови. Я тут просто поки нагадаю, що у Верховній Раді поки що, зібрали необхідну кількість підписів для розгляду законопроєкту про заборону
так званої УПЦ МП є 226 підписів народних депутатів під відповідним законопроєктом. Це зареєстровано у спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука. Він, до речі, і особисто підписався під цією ініціативою, і його заступники теж підписалися під цією ініціативою, хоча раніше Стефанчук заявляв про те, що неможливо буде зібрати голоси. Бо, так чи інакше, але політична історія там також є, тому що слуги народу, вони продовжують, так би мовити, залицятися до ошмьотків медведчуківської політичної сили за жопу. І їхні представники, такі як Бойко, зокрема, ще перебуває у Верховній Раді, для них це є дуже чутливою темою, релігійна тема, і купа грошей вони вклали в Онуфрія, в УПЦ МП, в Києво-Печерську лавру, в розвиток російської православної церкви на території України, і тепер намагаються зупинити цей процес, насправді, ухвалення цього законопроекту. Юрію, так, давайте привітаємося ще раз і розберемося. Доброго дня, чи мене чути зараз? О, все супер, дякую. Дивіться, СБУ вже вимагає заборонити Українську православну церкву Московського патріархату. Направили вони свої пропозиції, яким чином це можна зробити. Кажуть, що є напрацьовані законопроєкти, які б варто було вже проголосувати, і час на те настав. Але от для вас запитання, наскільки реалістично заборонити цілу церкву? Вона є великою. РПЦ, вони свою дочку, так би мовити, УПЦ МП розвивали в Україні весь цей час, весь час незалежності України, щонайменше. І наскільки можливо зараз взяти її повністю заборонити? Яким чином, можливо, це може відбутися, на вашу думку? Бачите, якби це була проста громадська організація, її би було дуже легко заборонити. Церква – це трошки делікатніша, більше, що ця конфесія, вона дійсно надзвичайно велика є. І я підозрюю, що після її заборони відразу почнуться крики по всьому світу, що в Україні переслідують за релігійною ознакою, що це суперечить Конституції і так далі. Тим більше, що вже такі крики лунають. Я пригадую, як тільки взяли, скажімо, на гарячому якихось клириків Російської православної церкви, саме так я би їх називав, саме Російська православна церква, без УПЦ МП, без УПЦ і не Руська, а саме Російська православна церква, то як взяли кількох клириків, знайшли матеріали, які тягнуть на державну зраду, відразу до мене подзвонили декілька моїх знайомих професорів з Австрії і почали дико кричати, що Україна не демократична держава і так далі. Російська православна церква має дуже багато агентів впливу по всьому світу на тих людей, які формують громадську думку на Заході. Нещодавно, як ви пам'ятаєте, було оприлюднено, що в Америці по лінії, власне, Російської православної церкви розгорнута ціла така культурна мережа, яка не так є церквою, як вона працює на відповідні служби російські. Отже, з одного боку Україна дістане такий доволі негативний шлейф, а з другого боку, дивіться, в нас стільки багато вже відомо фактів про і колабораціонізм, і про наведення для обстрілів, і про агітацію за руський мір, розпалювання національної ворожнечі. І так мало судових вироків є, так мало посадок є. Тобто, на мою думку, в першу чергу потрібно дуже жорстко відповідати на прояви саме ось таких негативних явищ, які тягнуть на державну зраду. І чим більше буде виконання українського законодавства, тим буде краще. І другий момент, так ми будемо здійснювати тиск на тих, можливо, не багатьох, але притомних ієрархів і священників, які могли би перейти наприклад, до Православної церкви України, якщо, звичайно, Православна церква України готова їх прийняти. І мусимо звернути ще на такий факт увагу, що дуже багато священників у Російській православній церкві – це все виходці дуже часто з Західної України, з Центральної України. З ними варто було би
попрацювати. Знаєте, чого я найбільше тут боюся при забороні Російської православної церкви? Це те, що вона зі статусу колаборанта може отримати такий, знаєте, ореол мучеництва. А це зіграє зовсім нехорошу таку гру проти України, якщо раптом церква, яка підтримала агресію, раптом стає церквою-мучеником. Тобто отримує такий, знаєте, німб святості. А як тут правильно зробити? Ну, знаєте, я теж на це дивлюся. З одного боку, українці, ну, вони і налаштовані на те, і на заборону української православної, ну, російської православної церкви, як правильно, так треба її так і називати. Не хочуть вони себе перейменовувати, хоча б і згідно законодавства вже б мали б це зробити. Але є парафіяни, які туди ходять, і є парафіяни, які ще й підтримують. Я там, коли є якісь там певні релігійні свята, і бува там десь підслухаю розмови парафіян, які там просто вулицею можуть іти, і вони кажуть про те, що от часто я чую таку думку, це те, що просто я не можу сказати, що це масове явище, зрозуміло, але те, що вихоплюється, і має сенс в тому, як поводяться парафіяни. Це про те, що їм не важливо, якою мовою правлять службу, їм не важливо, який батюшка, їм важливо, що вони ходять до церкви як до Бога, до представництва. Так? І яка мова російська, українська буде їм, це не принципово. От є і такі думки. Наскільки це можливо викорінити? Тобто зараз ми заборонимо Російську православну церкву абсолютно як там її повну діяльність, але з іншого боку і залишаться ті парафіяни, прихильники цієї церкви, або ті, які все одно, чи перебіжуть вони до ПЦУ, чи ні, тому що РПЦ, вона активно працювала з тим, що називаючи ПЦУ розкольниками і налаштовуючи проти них, і за це є теж кримінальні справи. Дивіться, те, що ви сказали, оці всі розмови, які ведуться вірними цієї церкви, те, що ви почули, це насправді змалювання техніки, яким чином промивати мозги людям. Бо починається з правди, а правда є така, що Бог не дивиться, якої ви національності, який колір шкіри, якою ви мовою говорите. Для Бога важливо, щоб ви до нього прийшли. А далі під цим соусом, стартуючи з правди, починають вам розказувати, що відмовтесь від своєї мови і так далі. Тобто починається ідеологія руського міра з всіми іншими там наслідками, які з цього випливають. Тому найперше те, що би я робив, це точно дотримувався чітко законодавства, хто запідозрені і їхня участь повинні мати свої вироки. Це не підлягає сумніву. І не потрібно сути. Дивіться, коли був прийнятий закон про перейменування церкви, який вимагав від них, тобто, щоб вони мусили чітко вказати, хто вони є, це було у 2018 році. І тоді, починаючи від отримання Православною церквою України Томосу і фактично до 2019 активні переходи до Православної церкви України, а потім раптом кількість таких переходів різко зменшилася. У мене є питання, чому так сталося? Отже, чи влада готова була виконувати закон зі свого боку, чи не готова була? І зараз, коли є стільки зловлених на гарячому священників, єпископів, навіть цілих митрополитів, немає тої кількості вироків, які є. Бо, бачите, прості люди, якщо вони побачать, що доведена провина, хтось залишиться фанатично відданий батюшці зраднику, а хтось почне приймати тверезі рішення. І тоді ми можемо чітко сказати, хто залишиться з тою конфесією. І якщо вже буде продовження їхньої діяльності зрадницького типу, чи розпалювання міжрелігійної ворожнечі, тому чітко можна буде поставити питання, а чи це дійсно церква? Чи церква цим повинна займатися? Отже, дуже проста відповідь тут є. Єдине кажу, я дуже боюся, щоб в цьому запалі покарання вин не одягнути на Російську православну церкву мантію святих мучеників. Бо вони, мені здається, саме і чекають.
щоб проголосити себе мучеником і показати Україну в негативному в багатьох середовищах за кордоном, серед в тих країнах, які є нашими союзниками. Знаєте, я не виключаю ще й такого моменту, що навіть якщо ми заборонимо і голоси за відповідні рішення у владі назбираються, то вона може, церква просто може переродитися якісь в свої невеликі осередки, які продовжуватимуть промивати мізки і парафіянам, яких вони там, грубо кажучи, зараз з такими військовими висловами зараз встигли завербувати їх, і просто вони продовжать свою діяльність. Дивіться, вони зараз говорять устами руского міра. І ще раз кажу, боюсь, щоб вони не почали говорити устами святих мучеників. Бо як тільки вони отримають на себе оцю мантію святого мученика, це, Україна стає тоді агресором, розумієте? Хоча... Так, є в нас певні проблеми зі зв'язком. Дивіться, Трошки їх потрібно перервався зв'язок. однозначно... Я зрозумів, я повторюю. Отже, ми їх повинні привести до тями. Ми повинні зробити усе, щоб ця церква припинила таку діяльність, яку вона веде проти України. І розповідає наративи руського міра. Але кажу ще раз, якщо тільки вони почнуть говорити устами святих мучеників, відразу дзеркально міняється ситуація. Україна в очах багатьох західних людей, які впливають на громадську думку, перетворюється на агресора. І ми повинні уникнути. А те, що ця церква не повинна бути на території України, це факт. Єдине питання отут залишається, як це зробити. І одних, я підозрюю, ще можна переконати, перевести в ПЦУ, якщо, звісно, ПЦУ захоче їх приймати. А як ні, нехай реєструють альтернативну конфесію і відмовляються від так званого керівного центру в Москві, і все. Але, знаєте, тут ще такий момент, а яким чином нам це зробити м'яко, щоб не перетворити їх на мучеників, бо, і щоб ми не виглядали такими, як ви кажете, агресорами. Це дуже довга історія тоді може бути. З кожного, СБУ виловити кожного клірка УПЦ, МП, РПЦ не зможе. Бо це велике розгалуження в цій церкві. Та тут і без СБУ можна багато речей зробити. Тобто зайти в храми і подивитися, як мінімум, на те, що там є ікони царя-батюшки, це зразу показує багато речей. Якщо там є література, а, наприклад, я знаю, що в багатьох церквах, принаймні мої знайомі розказували з Центральної і Східної України, що зайшовши в храм, можна побачити літературу, яка там є, скажімо так, дуже м'яко сказано, антиукраїнська. Прості люди можуть повідомляти це далі в СБУ, далі СБУ, маючи точну адресу, вже може працювати із батюшкою, чи якщо це не батюшка, а хтось з мирян це робить. Тобто це, доволі просто зробити. Дивіться, якщо ми подивимося назад в історію, Українська греко-католицька церква Сталіном була заборонена. Але ця церква вижила. Маємо, до речі, дуже промовисту історію, як можна вижити в підпіллі. І підозрюю, що православна церква дуже би хотіла хоча б в окремій якійсь області попасти в підпілля для того, щоб показати, а ось ми дійсно церква. Бо зараз можна поставити дуже серйозне питання, чи це дійсно церква. Але це мають робити і самі парафіяни, зокрема. Між іншим, є, тут згадалося і механізм, коли парафіяни можуть зібратися і проголосувати за перехід до ПЦУ, тому що парафіяни є утворювачами, так би мовити, парафії, і вони мають вагоме слово під час ухвалення рішень, правильно? Звичайно, звичайно. А тим більше, дивіться, багато священників цієї церкви є виходцями з таких регіонів, які зовсім мали би бути не проросійськими. Це і
Західна Україна, там Франківська, Тернопільська область, там Вінницька. Ну, є чим промовити до тих людей. Ну, я маю надію, що не остаточно там мозги промиті. Тобто шанси ще є, на вашу думку? Шанси є, тільки от, власне, з боку, де повинен бути систематичний такий крок за кроком рух в ту сторону, щоб їх змушувати виконувати законодавство, просвітницька робота, ну і ті, хто будуть виявляти агресію, ну ці повинні отримувати терміни відповідні. Тобто, щоб люди бачили, що або ви в рамках українського законодавства спокійно собі молитеся Богові, або з вами поступають відповідно до закону, тому що ваша діяльність несе загрозу життю, здоров'ю і майну ваших ближніх. Ой, це те, що Україна мала б зробити вже насправді давно, але зайнялися цим питанням лише зараз, і процес це такий непростий і довгий. Юрію, дякую, що долучилися до нашого етеру. Гарного вам і спокійного дня. Дякую вам навзаєм. У Києві ж, якщо ми кажемо про відповідальність, судитимуть активістку РПЦ пані Кохановську Вікторію. Вона публічно, про це повідомили в СБУ, вона публічно заперечувала збройну агресію Росії та провокувала сутички на територію Києво-Печерської лаври. Під виглядом правозахисниці вона влаштувала релігійні скандали та викладала стріми у соціальних мережах. На відео вона дискредитувала серед вірян законні дії правоохоронців, ображала релігійні почуття українців. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Я б її просто назвала фанатичкою, тому що Кохановська – це та людина, яка під час, я називаю це, звільнення Києво-Печерської лаври, вона просто, якісь, не знаю, біси в неї вселилися, і вона там таке шоу влаштовувала, і падала, і кричала, і там, не знаю, і плакала, що вона там тільки не робила, але це настільки захисниця паші Мерседеса, Ануфрія і всієї Російської православної церкви, яку ще треба просто пошукати. Але за неї взялися правоохоронці, і тепер їй світить десь до 5 років. А от, до речі, слово і діло порахували, як змінювалося ставлення українців до діяльності РПЦ в Україні, УПЦ МП, так би мовити. Давайте покажемо цю інфографіку. Ось так вона виглядає. І це соціологічні дослідження, які раніше проводилися. Так, якою має бути політика щодо ОПЦ МП? За даними КМІСу на грудень 2022 року, то 54% опитаних сказали, що треба заборонити. А от в травні-червні 2023 року вже 66% вважають, що треба заборонити. За даними Gradus Research цієї соціологічної групи, то в травні 2021 року до УПЦ МП позитивно ставилися 55%. Якщо я правильно зрозуміла ці цифри, скоріш за все, ні, негативно. Якою має бути політика? Ставлення, господі, я не дочитала, друзі, вибачте. Сліпа стала. Не бачить баба, знаєте, як ото кажуть. Ставлення до заборони УПЦ МП. В травні 2021 року 55% позитивно ставилися до такого рішення. І в квітні 2023 року, це вже за 2 роки, підтримка такої ідеї зросла до 70%. Це є в українців, і вони вважають, що це на часі, що це потрібно робити, заборону УПЦ МП підтримують, але в мене просто тут велике питання, чому зараз просто ті ж самі парафіяни цих церков не йдуть і не вимагають від своїх священників переходу до ПЦУ. Якщо ПЦУ, звісно, що візьме, тому що там ще треба під час переходу з РПЦ до ПЦУ треба пророблювати величезну роботу. Насправді там розвідка потрібна, щоб працювала, аби не взяти в свої лави прихильників російської церкви, прихильників Путіна, Кремля і таке інше. Я маю на увазі серед церковників. Але таке на часі. Одначе, в Верховній Раді все ще насправді бояться ухвалювати відповідне рішення. Вони бояться
навіть крок вступити в цьому напрямку, тому що там залишаються і прихильники УПЦ МП. Так, наприклад, Соня Кошкіна буквально сьогодні вранці опублікувала фотографії, як народний депутат від «Слуги народу» Артем Дмитрук, так, той, який ще й чоловіка, зокрема, побив. Вона його називає православним бодібілдером. Він, ну, так би, ну, як сказати, сама Кошкіна написала слово «лабзається», ну, інакше тут не скажеш, з Ануфрієм. Це, ну, от як ви бачите на цих фотографіях, ну, і по суті він і є одним із тих людей, які проти заборони РПЦ в Україні. Народні депутати зібрали там в Верховній Раді 226 підписів щодо заборони цієї церкви. До речі, якщо ми до Дмитрука повертаємося, то раніше він, ну, ще й рекламував, піарив цю московську церкву, виставляв ось такі сторіс в своїх соціальних мережах. Ну, тут немає що коментувати, це просто, ну, людина хвора на російське православ'я, ось так. Ну, Кошкіна називає його російським православним бодібілдером. Але Верховна Рада назбирала 226 підписів для ухвалення законопроєкту. Його начебто мають поставити на голосування на найближчій сесії Верховної Ради, на найближчому пленарному тижні. Але тим не менше, 226 голосів на папері – це не 226 голосів у сесійній залі і не 226 натиснутих кнопок «за» насправді, тому що народні депутати ще мають бути присутніми під час голосування. Так, ось і ті, які підписалися. До речі, як там сьогодні в статті главкома я читала, насправді там не 226 голосів, а є там близько 250 народних депутатів, які готові підтримати цей законопроєкт. Його мають проголосувати в першому читанні, а до другого читання, ну, теоретично можуть внести правки від Служби безпеки України, так би мовити, правки малюка, знаєте. І ввести додаткове покарання для ось цих релігійних установ, які порушуватимуть законодавство України, щоб їх можна було заборонити. Але хоча б перший крок це треба зробити, це ухвалити в першому читанні. Цього досі не зроблено. Є, ну, просто низка законопроєктів, він не один. Є урядовий законопроєкт, напрацьований, який на основі там рішень РНБО, ухвалених ще минулого року. Є більш радикальні пропозиції від Європейської солідарності. Взяти все і заборонити тут і зараз. Але, як бачите, і каже релігієзнавець, якраз Юрій Підлісний, про те, що як би не зробити їх ще і мучениками. Насправді це дуже багато залежить від самих парафіян, які ходять до цієї церкви. І чому вони туди продовжують ходити? Це питання абсолютно до них. Ну, от ви і в чаті так само писали, що є люди, які просто, є населені пункти, в яких буквально є лише одна церква, і це, Московський патріархат, і це Російська православна церква. Ну, в такому разі парафіяни самі мають ініціювати і переходити до інших церков і розривати всі ланцюги, які їх пов'язують з Росією, з Москвою, з Кирилом Гундяєвим і таке інше. І наостанок ще поговоримо про Ізраїль. За даними українського МЗС, наразі кількість загиблих українців в Ізраїлі зросла до 7 людей. 9 поранені і 9 ще вважаються зниклими безвісти. Така офіційна інформація. Крім того, сирійські ЗМІ повідомили про те, що Цахал нібито вдарив поблизу аеропорта Дамаска та Алепо. В Сирії там, мовляв, спрацювали сили протиповітряної оборони. Таке відповідне відео почало ширитися зараз. Офіційно Ізраїль про це не повідомляв. У мережі публікують дим і, як стверджують, це із зони атаки. Також ізраїльські медіа звертає увагу, що іранський пасажирський літак незабаром мав приземлитися в аеропорту Дамаска і був змушений чекати в повітрі через, мовляв, атаку. Я нагадаю, що напередодні так само ізраїльська влада повідомляла, що з боку Сирії також Ізраїль був атакований. Тому офіційної інформації чекаємо в підтвердження ось цих атак.
Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Ізраїлю. Він заявив, що мета його візиту очевидна – показати, що США підтримують народ Ізраїлю. І вони роблять, США роблять це сьогодні, робитиме завтра і буде з Ізраїлем щодня. Під час візиту Блінкен має зустрітися з прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньягу та президентом Іцхаком Герцогом. Ось такий його візит. І, до речі, напередодні, перебуваючи у Брюсселі, Володимир Зеленський також звернувся до лідерів всіх цивілізованих держав підтримати Ізраїль. А сьогодні стало відомо про те, що Офіс президента України надіслав запит до ізраїльської сторони з проханням дати згоду на офіційний візит Володимира Зеленського до Ізраїлю. Відповідну інформацію поширив портал Axios із посиланням на співрозмовників як в українській, так і в ізраїльській владі. Джерела видання стверджують, що Офіс президента відповідний запит зробив до Офісу прем'єр-міністра Ізраїлю з проханням узгодити відповідний візит, але переговори з цього питання мають попередній характер і дата ймовірного візиту ще не визначена. Зеленський має на меті висловити солідарність Ізраїлем, який 7 жовтня зазнав нападу з боку терористичного угрупування Хамас. І от якраз напередодні в Брюсселі Володимир Зеленський звертався до всіх лідерів, він коментував це журналістам, щоб закликав їх підтримати Ізраїль і показати свою єдність з Ізраїлем. Як це зробити? Він запропонував, що кожен має відвідати цю країну і таким чином висловити підтримку ізраїльтянам. Давайте послухаємо президента. Ми перебуваємо у стані війни, тому ми розуміємо, що означають терористичні атаки, такі жертви, трагедії. У мене є рекомендації, якщо можна так сказати, лідерам світу. Я пам'ятаю перші дні нашої повномасштабної війни. Вона почалася з терористичних атак з Білорусі, ракетами, потім російська армія. І це була найбільша трагедія. Так багато загиблих людей та смертей, так багато. І тому було дуже важливо не бути самотнім. Дуже важливо. Це допомагає зберегти націю. Люди зберігають життя. Тому моя рекомендація лідерам – поїхати в Ізраїль і підтримати людей. Тільки людей. Я не кажу про будь-які інституції. Я кажу про людей, які перебувають під терористичними атаками. Людей, які зараз помирають. Єдність значно важливіша, ніж залишатися наодинці. Такий заклик був Зеленського. Ну і подивимося, чи поїде президент. Після вчорашнього його таких рекомендацій, я теж задумалася, чи сам Зеленський поїде туди, бо, як на мене, це є і певна небезпека, зокрема для нашого президента, який є верховним головнокомандувачем, і нам потрібен тут в Україні, щоб з ним там, не дай Боже, що не сталося, бо і російські спецслужби, вони можуть скористатися такими, на жаль, вони можуть скористатися такими можливостями. Друзі, вподобайки ставимо до цього етеру, підписуємося на канал і ставимо дзвіночки. От бачите, скільки нас вже, дякую тим, хто донатить. Нас вже 412 тисяч, навіть більше. І нас може стати більше, тому вподобайки, підписка, ставте дзвіночки, щоб YouTube вам нагадував, хоча от теж бачила в коментарях, що YouTube це чогось іноді і не робить. Але, тим не менше, шерте так само наші ефіри, шерте наші матеріали, поширюйте їх у своїх соціальних мережах і коментуйте під нашою трансляцією так само. Донатьте на українське військо. Підтримайте, будь ласка, наш проєкт. Ви можете стати постійним спонсором. Доєднуйтеся до Patreon, доєднуйтеся до платформи Buy Me a Coffee і там допомагайте нам розвиватися. Ми ж зустрінемося завтра о 15:30. Дзвіночки вам в допомогу, щоб ви не прогавили всі наші етери. До побачення!